Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Цей праздник був установлений у 825 годі до розділення Западної від Восточної церкви. Чому западні християни не празднують цей праздник? Думаю, що западні християни, коли одійшли від восточних, мало того, що вони втратили весь опит восточного богослов'я, втратили опит восточних православних святих. Кроме того, было даже там такое течение, чтобы вообще игнорувати восточний опит християнський і глядати свій. А потому всякое воспоминание про Восток, і особливо про праздник торжества православ'я, заставляло і християн, і духовенство споминати, з ким ми були і від чого ми одорвалися. Ясно, що краще було этот праздник не ліквідувати, не публічно відказатися, а тихенько за 1000 років і більше ігнорувати. Ігнорація – це унікальне оружие, котрим може нарушати і права людей, і права релігійних людей. І не кажеш «да», і не кажеш «ні», ігноруєш. Но думаю, що вони втратили многое. Бо якщо тепер йде період таких міжхристиянських зносин, де восточні патріархи сходяться з папом римським, якісь там бесії ведуть про об'єднання, а чому б западній латинській церкві не вспомнити, що є неділя торжества святого православ'я обща для всієї християнської церкви? Почему? Вопрос, думаю, остається відкритим, но я думаю, що, говоря про об'єднання, вони думають лише про одно. При об'єднанні православні мусять визнати главенство Папи Римського. Так недавно і глава Уніати України заявив, да, хочеться об'єднати хто з Римом, лише умова одна. Ви признаєте зверхність Папи. Православні християни мають інший підхід – соборний разум. Іменно коли збираються всі на собор, туди рішають соборний вопрос. Як і тепер у далекому Мані було совіщання православних наших архієреїв і святителів, де також говорили соборно про проблеми в Україні і проблему там у Чорногорії або у Македонії. Бо соборний разум завжди сильніший за якийсь культ лічності. Таке, наприклад, як ми рахуємо православні, якщо єпископ Рима один приймає рішення, навіть рішення собора він підписує, то о якій соборності може бути річ. Хоча названня, кстати, католицька церква, або по-слав'янськи кафолицька, означає соборна. Тобто, маючи назву кафолицька або католицька, вони тим самим несуть соборні. Іменно ми, православні, являємось соборними, і до сих пор ми соборно приймаємо рішення, і праздник торжества святого православ'я проводимо соборно. На цьому завершуємо передачу «Живий русинський язик». З вами була я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Будьте здорові! З Богом святим!